А панорама? Панорама яка? Бачиш? Так, що в мене тут ще є? Там кухня величезна, спальня, гостьовий санвузол, ванна з джакузі. А, і тут ще є система «Розумний дім». Ну і загалом, Вань, Печерськ, це тобі не теремки якісь? Рівень. Чуєш, то може тільки я не в курсі, але звідки стільки грошей? Ти ж казала, що тільки універ закінчила. З відзнакою попрошу. А з грошима допомогла держава. Я взяла цю квартиру в іпотеку по ЄОСЕЛі. Ну так відсотки ж. Я дивився, там ще одну квартиру в результаті можна було б взяти. Ну, це для тебе так. А в мене відсоток мінімальний, пільговий. Держава компенсує. Ангеліно! Ангеліно! Ангеліно, ти чуєш? Ангеліно! Ангеліно! Ти спиш чи ми студію пишемо? Ой, блін, вибач, замріялась. Так а про що сюжет хочеш? Про мрію. Про 100 квадратних метрів мрії. А стань, будь ласка, в кадр. Так, знімаємо про житло, про іпотеку, про програму ЄОСЕЛЯ, державну програму, яку цю мрію для багатьох українців про нове житло робить реальністю. Для багатьох, але не всіх. Будь-хто не може просто прийти і взяти собі квартиру під супернизький відсоток. Треба відповідати критеріям, треба реально потребувати житла. Коротше, прекрасна соціальна ініціатива. Але кожній системі притаманні збої. І ця не виняток. Бо ми знайшли цілу низку відповідних прикладів. Суддю з космічною зарплатнею і будинком під Києвом, родині якого дуже треба було зіграти ще й в державну іпотечну програму. Директора держустанови, чия екс-дружина – щаслива власниця 4 квартир у столиці. І прокурора, у якого одна тільки баня в приватному будинку за площею нагадує стандартну двушку. І от йому теж дуже й дуже схотілося державної шари. Коротше, ці люди, яко кажучи, не дуже цільова аудиторія державної програми. Хтось із них навіть вдався до дріб'язкових, кумедних і дуже простих прийомів, щоб відповідати умовам програми. Наша задача – ці лазівки прикрити, точніше, показати їх державі для того, щоб вона ці дірки залатала. Бо ЄОСЕЛЯ – дуже крутий продукт. Певно, один із найкращих, який взагалі робила держава. Та от тільки через привабливість умов зріс попит. Попит сформував черги, а черги створили проблеми тим, хто реально має повне право на цю програму і дійсно її потребує. А тим часом ті, хто це право не повинен був мати, вже роблять ремонти, пускають котів, довго розповідають друзям та родичам про якість освітлення і шалені ціни на кухні під замовлення. Коротше, усі ці неодмінні атрибути новосіль, ну ви зрозуміли. От про це сьогодні і розповідаємо. Я старалася зробити цей випуск збалансованим настільки, наскільки це взагалі реально. Ми поговорили з усіма фігурантами. Поговорили з людьми, які також скористалися чи намагалися скористатися ЄОСЕЛою. Поговорили із відповідальними за програму посадовцями. Отож, маю надію, що вийде і цікаво, і результативно. Ну і сподіваюся, що ви теж оціните. А яка найкраща оцінка нашої роботи? Саме так, підписка на канал, поширення цього відео і коментарі. Бо YouTube любить коментарі. Та й я теж. Чого вже там. Дуже хотілося б розпочати цей блог із історичного екскурсу, опису програми ЄОСЕЛЯ, красивих цифр, розповіді про місію, візію і так далі, але ви, очевидно, знудитеся прямо зі старту. Тож почну я із найцікавішого, із персонажів, які вирішили залізти в державну програму, і ось перший. Андрій Носович. Він керує Калузькою окружною прокуратурою. Це раптом що на Івано-Франківщині. Керує він нею вже 4 роки. До цього тут же був замом. Коротше, людина поважна, людина статусна. Тож і помешкання в родину Носовичів, в дружини Носовича, було відповідне. І тут ключове оце слово «було», бо потім з ним буде відбуватися якась магічна магія. Отже, була квартира на понад 100 квадратів у Франківську. І маєток у селі Угринів, передмістя Франківська. Це як для киян Софіївська Борщагівка. На 350 квадратів із баною на 60 квадратів.
Квартиру ми лишимо на закуску, а з будинком зараз розберемось. Бо от приходить травень 24-го року. Сонце пригріває, трава зеленіє, півонії розквітають, і дружина прокурора вирішує. Пора. Подарувати родинне гніздечко синові. І одразу піти за її оселею, щоб вже в липні стати власницею новенької квартири на 100 квадратів у прекрасному районі, ні, не Франківська, Львова. На все про все якихось 2 місяці. Фух, так, все. Будинок закупала. А от квартиру, як дружина прокурора, ще не купила. Але пошук квартири – це ще той квест. Добре, що тепер його можна делегувати. Просто виставляєш фільтри у застосунку Лун, підписуєшся на район або навіть конкретний будинок і отримуєш сповіщення, як тільки з'являється нова квартира. Можна реально встигнути першим на перегляд. А що для цього потрібно? Усього лише завантажити застосунок Лун на iPhone або Android за посиланням в описі. Далі кілька кліків і все. Тепер не ти ганяєш за квартирами, а вони самі з'являються у тебе в телефоні. Ну все, я побігла назад до сім'ї прокурора, бо там ще копати і копати. Ба більше, Носович отримує кредит не тільки супершвидко, а й супервигідно під 3%. По суті, це практично безвідсоткова розстрочка у порівнянні з ринковими 20%. Ну так може умови програми такі, скажете ви? Ні, умови програми не зовсім такі. Точніше, не так. Носовичі з самого початку не відповідали критеріям програми, але доклали для цього максимум зусиль. Момент перший. Житло по її оселі можуть взяти ті, у кого його або зовсім немає, або воно є, але відповідає певним вимогам по квадратурі. В сенсі, є, наприклад, щось геть невеличке і скромне, ну або частка у чомусь невеличкому і скромному. Квартиру у Франківську і маєток в Угринові на 350 квадратів, ну, явно не напиналися на це діло. Тож, крок перший. Квартиру продаємо, а будинок, який от тільки що закупала, будинок – це подарунок для сина. Отож, формально у жінки-прокурора вже нічого немає. Момент другий. У програмі «Є-оселі» є декілька варіантів по відсоткам. І от 3% – це найбільш пільговий. Отримати його можуть відповідні категорії – військові за контрактом, педагоги, науковці, медичні працівники. Леся Носович, дружина прокурора, багато років отримувала дохід як фізична особа-підприємець і зарплату від своєї ж компанії. Аж от в декларації чоловіка за 24-й рік жінка з підприємиці перетворилася ще й на медичного працівника комунального центру первинної медичної допомоги. Треба ж так, саме у тому році, коли вирішила скористатися пільговою іпотекою. Я розумію правильно, ви медичний працівник. Так. Угу. І ви стали медичним працівником у 24-му році. Я в медицині працюю давно, Я тільки в 24-му році. Ну, воно формально і так. І ФОП, і компанія Носович фармацевтичні. А фармацевтика і медицина, вони ж як сестри. Щоправда, є велика різниця між тим, щоб працювати лікарем у держустанові, і тим, щоб займатися бізнесом із торгівлі ліками. Врешті-решт, за успішний бізнес пільг в «Є-оселі» не дають. Насправді, за успішний бізнес і не беруть медичними працівниками в комунальні заклади. Але зараз буде дуже крута деталька. Пам'ятаєте, ми ж розібралися лише з будинком, а квартиру лишили на закуску. Ось оцю на 100 квадратів у Франківську, яка була у Лесі Носович. Так ось, в квітні 24-го вона продала її доньці керівника Центру первинної медичної допомоги, у якій і влаштувалася, ну чи у якій її і влаштували працювати. Просто ж так зорі зійшлися. І продаж це в біса підозрілий, бо за понад 100 квадратів Носович просить всього близько $40 тисяч. Коли ж у цьому будинку за сильно меншу двушку на 66 квадратів просять 51 тисячу. Тож є підозренька, що стала Леся Носович медичним працівником у комунальному закладі не просто так. І от пару маленьких простих кроків і все. Можна йти і просити в державу пільгу на купівлю житла. Байдуже, що працюєте ви обидва у Франківській області, навіть там же медичним працівником влаштувалися, а нову квартиру берете у Львові. Критеріям відповідаєш? Відповідаєш. Ну то які питання?
Втім, якщо ви десь на півдорозі до нотаріуса, щоб переоформити свою нерухомість на когось із родичів, то з'їдьте з траси і дослухайте. Бо в якийсь момент таких носовичів стало так багато, що держава почала щось підозрювати. На старті ЄОселі однією з вимог була відсутність житла у сім'ї, яка хоче взяти іпотеку. І деякі кмітливі громадяни швидко все зрозуміли. Тож минулоріч уряд вніс зміни в нормативку, які шпарину не те щоб залатали, але трошечки прикрили. Тепер після продажу чи дарування нерухомості одразу робити забіг за іпотекою не вийде. Треба чекати рік. Чи зупинить це когось? Ну, по-перше, рік треба чекати, якщо ти продав нерухомість тільки великої площі. А по-друге, когось можливо. Втім, не думаю, що це вплине на переважну більшість тих, хто вже навіть дійшов до магічних перетворень бізнесвумен на медиків чи вчителів. З іншого боку, якщо закрити цей критерій взагалі наглухо, то може постраждати не лише умовна сім'я прокурора, а й люди, яким необхідно було терміново продати житло в прифронтовій зоні і переїхати в інше місто. Це так, до прикладу. Ну і під кінець цього блоку ще трохи про прокурорські статки. Річні доходи сім'ї Носовичів протягом останніх 3 років стабільно тримаються на позначці у майже 6,5 мільйонів гривень. Ну так, це до сплати податків, але все ж. Квартира на 100 квадратів, яку придбала дружина по програмі ЄОселя, обійшлася їм в трохи менше, ніж сімейний річний дохід. І половину якраз покрив кредит. Тобто, в принципі, можна було б піти і купити, якщо вже ж настільки треба. Але нащо? Якщо можна трохи заморочитися, і держава сама подбає, щоб ніякий бізнесово-прокурорський бюджет раптом сильно не постраждав. Що про моральну сторону питання каже саме подружжя? Цікаво, чому ваша сім'я вирішила скористатися цією програмою? Цією програмою може скористатися, мені здається, кожен громадянин України. Я скористалася цією програмою, як і користуються всі нею. Пишіть у коментарях, наскільки переконливо для вас звучать ці аргументи. А я поки коротенько нагадаю, для кого і для чого взагалі створювалася ця програма. Раптом якийсь прокурор підзабув. Державну програму ЄОселя запустили у жовтні 2022 року. І довірили її державній компанії «Укрфінжитло». Програма від початку розроблювалась для того, щоб дати можливість громадянам, які не мають власного житла, придбати її за рахунок пільгової іпотеки. Тому програма сьогодні передбачає 7% річних ставку для всіх громадян, яких не мають житла, але також уряд виділив деякі категорії громадян, яких хотів в цей період додатково підтримати. Додатково підтримати – це якраз про 3% ставку, про яку я вже розповідала. Одна із обов'язкових вимог до охочих взяти участь у цій програмі – або відсутність нерухомості, або чітко визначена площа наявного у власності житла. У площу теж враховується нерухомість, відчужена протягом останнього року. Власність, яка перебуває на окупованих територіях чи в районах проведення бойових дій, не враховується. По ЄОселі можна придбати як готове житло, так і квартиру на етапі будівництва. Щоправда, нерухомість у більшості випадків має бути не старшою за 3 роки. Є також обмеження по квадратурі нерухомості та ціні за квадратний метр. Усе, що перевищує норми, покупець доплачує з власної кишені. В принципі, більшість пунктів не викликають якихось питань. Крім можливостей для хитродуб, особливо кмітливих співгромадян, намахати систему. Але більшість – не всі. І от в моменті про «можна придбати готове або не старше 3 років, або на етапі будівництва» виникають питання. Якщо вам нічого з не старше 3 років не підійшло, то обирати ви вже можете не з абсолютно всіх комплексів, а лише з тих ще не введених в експлуатацію, які є доступними по програмі. І чомусь у цьому переліку ми знаходимо щось геть далеке від державної соціальної програми. Тут, наприклад, є ЖК преміум-класу Трініті у Києві, майже в центрі. Цінник від $3000 за квадрат. Це у понад 2 рази дорожче середньої вартості метра в столиці. Держава ніби сама ніжно-ніжно шепче на вухо якомусь прокурору. Влаштуй дружину в лікарню, перепиши майно, купи еліточку. Втім, це все одно не так дивно, як коли квартиру, куплену у пільгову іпотеку, здають в оренду.
Якщо конкретніше, здає в оренду дружина судді Верховного суду. Саме про це наша друга історія. Ігор Гулейков – суддя Верховного суду з 2019 року. А його дружина Ірина минулого року придбала по його оселі двокімнатну квартиру в ЖК «Елізіум» у Києві. Поки все ок. Правда? Може, ми навіть крізь роки і розбиті надії нарешті намацали суддю, дружина якого навіть житло бере в іпотеку? Знову кілька моментів. Момент перший. Сама зарплата судді Верховного суду. Другий – приватний будинок під Києвом. І третій – здача квартири, купленої по ЄОСЕЛі, в оренду. Якби ми рекламували усілякі онлайн-казино, то зараз би графічкою намалювали, як накручується джекпот. Але ми таке ніколи не рекламували і не збираємось, бо фу. Тож нерідко потребуємо вашої підтримки. Саме вона дозволяє нам робити не лише частіше і крутіше, а й розуміти, що все зроблене було недаремним. Тож якщо ви можете і хочете доєднатися до банди патронів Bihus.info, в описі під відео знайдете усі шляхи, як нас підтримати. І так, дякую вам. Так ось, суддя, дружина, квартира. Перше, що впадає, та ні, воно не впадає, воно буквально волає. Це посада Гулейкова. Суддею найвищої інстанції Верховного суду наш фігурант працює уже 6 років. Зарплати у суддів на рівні, у суддів Верховного суду на дуже високому рівні. За 2024 рік Ігор Гулейков задекларував 3,7 мільйони гривень зарплати. Це приблизно 300 тисяч гривень на місяць. Так, це до виплати податків, але навіть після їх виплати його зарплата в рази більше за середню у Києві. Я не певна, що автори ЄОСЕЛі бачили таку категорію громадян серед своїх активних поціновувачів. Геть не певна. Відтак іпотеку отримував не сам суддя, а його дружина Ірина Гулейкова. Вона працює в Музеї книги і друкарства України. Як зазначено на їхньому сайті, Гулейкова – завідувачка науково-дослідного відділу. І ось тут статус наукового працівника і дозволив отримати мегапільгові 3%. Чому ваша сім'я вирішила скористатися цією програмою? Вона в мене науковець, тобто була можливість, ми звернулись до банків. І нам погодили. Все б може й нічого. На відміну від дружини прокурора, дружина судді працювала у музеї ще задовго до отримання іпотеки. Якби не одне «але». Солідне таке «але» площею десь на 140 квадратів. Із локацією під Києвом. Іпотеку оформили влітку 24-го, а вже в січні 25-го матір судді раптово подарувала йому ділянку у селі Дмитрівка. Це солідне передмістя. Ділянка була не гола, на ній вже повним ходом завершували зведення будинку. Він був настільки на фінальному етапі, що право власності Гулейков оформив уже у лютому. А я вкотре за сьогодні нагадаю, що програма ЄОСЕЛЯ у першу чергу створювалась для людей, у яких житла немає. Але ж там нічого не йдеться про людей, які добудовують собі будинок під Києвом і чітко розуміють, що зараз його десь і закінчать. А тому можна і ЄОСЕЛю. В будь-якому випадку тут я показував всі документи. Банк запитував дуже багато документів у нас, в тому числі і всі декларації. І цей будинок, користування цим будинком я декларую з моменту, коли я почав подавати декларацію як кандидат. Я жодного порушення правил, які встановила держава, я не вбачаю з свого боку, і тим більше з боку дружини, яка скільки вже не 1 десяток років і працює науковцем, і з невеличкою, скажімо так, зарплатою. Як правник правника, я розумію цей формалізований підхід. Якщо я нічого не порушував, то значить все ок.
Так-то воно і так, але коли я готувала цей сюжет, наші комунікаційниці закинули клич до тих, хто стикався з її оселею. І знаєте, написало дуже багато людей. Вони стоять в нескінченних чергах і місяцями чекають на фінансування. Знайдені ними варіанти відпадають, а завдатки згорають. Тут людина дуже просила зберегти анонімність, тож я просто зацитую історію. Хоча ні, Макса попрошу, так буде гармонійніше звучати. Отже, я вибрав квартиру, підписав договір завдатку з продавцем на 2 місяці плюс пару тижнів, подав заявку в дії і вибрав відповідний банк. У лютому мені одобрили максимальну в моєму випадку суму кредиту – майже 2 мільйони. Квартиру продавала фізособа, і з того часу я не отримав дату угоди і фінансування. Власник квартири не захотів продовжувати чекати, тому виставив квартиру на продаж за готівку. І от вчора її вже продали, а дату угоди коштів я так і не отримав. І тепер у судді і будинок, і квартира. А в когось – нічого. Бо сім'я судді, отримавши гроші від банку на іпотеку, посунули у черзі умовного військового. Хоча в нього може й не бути будинку. Точніше, не так. З високою вірогідністю у нього його немає, раз людина пішла за іпотекою. І в принципі, це все одно можна було б якось пояснити і проїхати. Але ви ж пам'ятаєте, що там на старті у нас випав джекпот. І от якраз про ланку, якої бракувало. Уже через місяць після купівлі нового житла Ірина Голейкова відкрила ФОП. Основна діяльність – надання в оренду експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Яке саме нерухоме майно вона здає? І на чому саме вона заробляє, веде підприємницьку діяльність? Ну, це виходить, ця квартира. Яка саме ЖК Елізіум? Да. Тобто ви здаєте її в оренду? Ну, вона здає. Так, вочевидь, дуже і дуже потребували поліпшення житлових умов. Аж прям настільки. Чесно кажучи, трохи не по собі і від цього факту, і від дріб'язковості загалом. Тут саме час процитувати ще одну історію уже від іншого військового. Йому, точніше його дружині, іпотеку не погодили. І ця історія, не знаю, дуже це все підкреслює. Працівники банку сказали, що спочатку видавали всім підряд, і ось через попит на іпотеку почали закручувати гайки. Багато видавали ДБРівцям, прокурорам, НАБУ, бо там гарні офіційні зарплати. Причому видавали по 4-6 мільйонів на нерухомість класу вище середнього. Але звичайні військові в прольоті, як завжди. Від себе хочу додати, що не маю жодних претензій до працівників банку та забудовника. Вони йшли на зустріч та допомагали чим могли. Але є ще третій персонаж, і там теж все дивно. Сергій Тюленєв з 2023 року очолює Харківський інститут судових експертиз імені Бокаріуса. Це дуже серйозна і солідна установа. Ну ж бо судова експертиза – це те, що допомагає суду встановити обставини справи. Ну і часом кардинально все поміняти. І от Сергій Тюленєв, очолюючи важливий інститут у Харкові, купує квартиру в Києві через її оселю. Квартира звичайної площі на 65 квадратів, але у топовому місці. Це ЖК Грінвіль Парк між Подолом і Лук'янівкою. Голий метр тут нині коштує близько $2000. Ну а вся квартира Тюленєву обійшлася у понад 4 мільйони гривень. І більшу частину вартості його житла покрив саме кредит. Звісно ж, пільговий, 3%, бо що? Бо інститут. І Тюленєв хто? Вірно, науковий працівник. Впевнена, значна кількість тих, хто дивиться нас зараз і пробував щось купити з її оселею, тяжко зітхнули. Іншої нерухомості у директора Тюленєва немає. Тож нас у першу чергу зацікавила ця логістична логіка. Як-ніяк між Києвом і Харковом 500 кілометрів. Втім, чоловік запевнив нас, що все ок, бо він збирається відпрацювати 3-річний контракт і повернутися у столицю, де він, до речі, і жив раніше, і де б не мало би бути житла. Чи мало би? Екс-дружина Тюленєва, Анастасія, володіє відразу 4 квартирами у Києві. Вони відносно нові та дорогі. Так, наприклад, є свіжа трикімнатна на 120 квадратів у ЖК Русанівська гавань. Берег Дніпра, вид на батьківщину матір, Печерські пагорби перед очима.
Є ще 2 квартири у ЖК Парк Авеню ВІП, куплені у 2018 та 2019 роках. ЖК має оцю жлобську приставку ВІП не просто так. Він претендує на звання елітного, і цінник тут відповідний. Кожна з квартир екс-дружини тут по приблизно 130 квадратів. І станом на зараз їхня загальна вартість може доходити до позначки у майже $500 000. Нормально так, правда? Якщо вірити офіційним документам, то Сергій розлучився зі своєю, як бачимо, дуже і дуже успішною дружиною ще восени 23-го року. То що, виходить, ми просто так оце на нього не їхали? Все ж на колишню записано. Значить, у нього самого нічого немає. Значить, мав повне право іти і брати пільгову іпотеку. Ну, не зовсім. Бо якщо вірити тим же офіційним документам, Тюленєв продовжує декларувати екс-дружину і в 24-му, коли вже не мав би цього робити. Тут, щоправда, у жінки трохи інший статус. Особа, яка спільно проживає та не перебуває у шлюбі. Щоб ми взагалі не сумнівалися у тому, що з цим розлученням щось трохи не так, Тюленєв у своїй же декларації ще й вказує, що колишня взяла і позичила йому 2 мільйони гривень. Нібито для першого внеску при купівлі квартири по ЄОСЕЛі. Тобто, ще раз, екс-дружина купа дуже дорогої нерухомості в Києві. Пара розлучилася, чоловіку не залишилось де жити. Колишня дружина позичила йому 2 мільйони гривень для першого внеску по іпотеці, а він сам вказує колишній як особу, з якою спільно проживає. Що каже сам Тюленєв? Що часом приїжджає до дітей на вихідні, а вони живуть з колишньою, тому воно так і задекларувалось. Так чи інакше, тут я вже починаю балансувати на межі припущень, бо далі треба було вже лізти у чужу білизну, а я цього не хочу. Зате хочу ще трохи подумати про умови програми ЄОСЕЛЯ, бо банк при оцінці майнового стану сім'ї повинен також враховувати квадратні метри у власності навіть тих, хто спільно проживає, але не перебуває у шлюбі. А як банк перевіряє наявність таких осіб? Та ніяк. В сенсі, якщо людям, які проживають у цивільному шлюбі, вигідно показати свою другу половинку для отримання більшого кредиту, то банк це побачить. Якщо не вигідно, бо у половинки 4 квартири, то банк це не побачить. Бо банк, на відміну від мене, в декларацію не полізе. А здається, що варто було б. Та й таке. Отже, що ми маємо? Маємо класну державну програму. Я серйозно, жодної іронії чи стьобу. Програма чудова, але, як і будь-який відносно новий проєкт, у ній є низка лазівок для махінацій. І цими лазівками користуються ті, хто взагалі-то не мав би. А от цільова аудиторія тим часом в чергах через затримки фінансування. Чому так? Затримка і черги є через те, тому що попит великий на програму, да? А фінансування, яке ми даємо банкам, обмежено. У нас був певний процес узгодження фінансового плану, який не дозволяв нам відкривати нові кредитні ліміти, кредитні лінії у банків. Да? Зараз ми цей процес пройшли, якщо сказати в цифрах, в квітні ми видали на всі банки в програмі 800 мільйонів, в травні це вже був 1 мільярд, і зараз на червень ми плануємо 1,2 мільярди профінансувати. Окей, звучить оптимістично, але ще на рівні дуже світлого майбутнього. Бо попит постійно росте, тож черги, ймовірно, не сильно зменшаться. І отут би якраз і почати закривати всі ті лазівки, про які ми розказали. В Укрфінжитлі говорять про встановлення верхньої межі доходів на сім'ю, що претендує на участь у програмі, як один із способів закрити такі лазівки. Параметри програми будуть переглядатись. Да? І на сьогоднішній день питання обмеження доходу позичальника, воно також на порядку денному і воно розглядається. Да? Я зараз не можу сказати, яке це рішення буде, да? але ми це питання піднімаємо. А ось про зменшення квадратури житла, на яке можна отримати кредит. Але в той же час, розуміючи обмеженість ресурсів, да, розуміючи високий попит, ми сьогодні провели аналіз і розуміємо, що з точки зору квадратури, яка дозволена для придбання, ми можемо її трошки обмежити. А ось ще про розширення пільгових категорій за рахунок військових з числа мобілізованих. Бо 3% зараз дають лише тим, хто підписав контракт, що, не прямо суперчесно. На сьогодні обговорюється питання розширення пільгових категорій громадян, а саме долучення до них мобілізованих громадян. Окей, обговорюється, планується, побачимо, супер. Але вас теж дратує ця невизначеність і нерозуміння, чому досі не зроблено.
Пояснюю. Укрфінжитло реалізує програму «ЄОселя», але воно її не регулює. Це робить Кабмін через внесення змін у нормативку. Тому можна дуже довго і нудно хотіти, планувати, пропонувати. Але якщо уряд не підніме дупу з дивану і не змінить вимоги і процедури програми, щоб позакривати всі ті дірки, то через ці дірки і далі будуть лізти всякі, ви знаєте хто. З іншого боку, чи зроблять ці обмеження ЄОселі трохи менш доступною для тих, хто просто вирішив, що йому в житті страшенно не вистачає ще однієї 100-метрової хати у Львові чи київської елітки по 3 баксів за квадрат? Частково. Чи варто було б додати ще якихось обмежень, які точно не торкнуться цільової аудиторії, але відсіють родини із вже неявною купою житла? Так, цілком. Бо буде прикро, якщо інструмент, який задумувався як дуже крутий і дуже правильний, захлинеться через низку персонажів, що вирішили його використати у власних інтересах. Ми ж таке вже бачили на прикладі того шляху, де слідом за реальними волонтерами погнали за кордон усілякі портнови. Про долю шляху, я думаю, ви знаєте. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюся, що мені таки вдалося побалансувати між корисно і цікаво. Якщо додивилися аж сюди, то, по-перше, дякую, а по-друге, напишіть у коментарях, чи сподобалось. А якщо таки сподобалось, то було б кльово і поширити це відео. До зустрічі!